а воно сидять, дивиться. Заховалися в кустах. Х'юстон, як чуєте? Чуємо добре, добре. Ми їх замітили. Так, я вас поняла. Що робимо один групу? Три ОМОНовця зліва, три справа. Добре, добре. Але у нас тільки троє. Так що ж ти кажеш добре? Їх треба вже окружати. Покружайте. Добре. Let's go, go, go. Вот вони стоять. На нас напали! Тікаймо, хлопці! Тут ще два, дивіться на них з базукою! Thank you.